Для того, щоб можливі інфіковані COVID-19 не контактували з іншими пацієнтами, в Рахівській амбулаторії при вході всім проводять температурний скринінг. Якщо температура підвищена, хворого оглядають у спеціально облаштованому кабінеті до лікарського прийому пацієнтів з ознаками ГРВІ. За сприянням голови районної державної адміністрації Віктора Васильовича був виділений даний кабінет, але за ініціативи нашого завідувача відділення Рахівської амбулаторії для прийому пацієнтів з підозрою на ГРВІ. Виділили ми таке окреме приміщення, щоб менше був контакт із іншими пацієнтами. Поки що ми в процесі вдосконалення даного кабінету, але вже приймаються тут пацієнти. Кабінет обладнаний кварцевими лампами. Проводити подібну дезінфекцію вкрай необхідно, особливо у періоди розпалу гострих респіраторних вірусних інфекцій. Поки що тут мінімальна кількість меблів, але разом з тим є все, що треба для огляду пацієнта. Маємо пробірочки для збору матеріалу із горла і з носа. Маємо одноразові костюми, маємо масочки, тут маємо все для невідкладних. Термометр, ліки жарознижуючі, шпателя і все, що необхідно. Маємо 1124 особи, які перебувають на самоізоляції. Із них уже 279 ми зняли їх з самоізоляції у зв'язку із 14-денним терміном перебування. Тобто, якщо їх відняти, то 729 осіб лишаються на самоізоляції, це на сьогоднішній день. Із них з ознаками ГРВІ маємо 11, вони всі під спостереженням сімейних лікарів, щоденно оглядаються, консультуються в телефонному режимі. При потребі сімейний лікар одягає засоби індивідуального захисту і оглядає даних пацієнтів. Разом з тим медики закликають всіх закарпатців зберігати спокій і дотримуватися карантинних заходів.